Як жити краще? Олег Ляшко. Я думаю, що відповідь очевидна, як жити краще. Це міняти країну. Всі соціологічні опитування показують, що 80% українців вважають, що Україна йде не туди. Джерело влади в Україні – народ, відповідно до статті 5 Конституції. Якщо люди вважають, що нинішня влада – ці зелені невігласи, які прийшли до влади 3 роки тому на брехні, на обмані, на цинічній брехні, люди мають право їх прибрати від влади. Дискусії про бюджет я взагалі вважаю зараз беззмістовними з однієї причини. Цей бюджет 100 разів буде мінятися. Згадайте, вносять один бюджет, затверджують, ніхто його не виконує, потім роблять секвестр бюджету, зменшують, збільшують собі, збільшують, людям зменшують, субсидії забирають, пенсії 3 копійки додали, ціни в 100 разів виросли. І ми сидимо, сотрясаємо воздух, говоримо про те, що 100 разів поміняється. Я думаю, що треба глобальніше дивитися на ситуацію, тому що той бюджет, який Кимніс уряд – це абсолютно пустий папірець, який не вирішує проблем країни. Це перерозподіл коштів, правильно сказав представник міністерства, це перерозподіл коштів платників податків. Але для того, щоб було, що перерозподіляти, треба де заробляти. Так от, економічна політика, яку проводить, не лише уряд. Тому що, коли ви говорите уряд, звідки взявся цей уряд? Він же не з космоса прилетів. Хто його обрав? Його обрав парламент. Ми маємо в країні унікальний уряд, 2 роки діє без програми дії. Вони вносять бюджет. Ви бачили хто-небудь програму дії уряду? Чому цей парламент не затверджує програму дії уряду? Тому що ви йому не довіряєте. Якщо ви йому не довіряєте, чому українці повинні вам довіряти і вашому дебільному уряду, який ви не можете програму дій затвердити? Тому я вважаю, що перше, неправильна економічна політика, і треба говорити про це. Згаданий Володимиром Гройсманом законопроект 5600 про підвищення податків. Що це за закон? Це закон про вбивство української економіки. Да. Замість того, щоб навпаки створювати умови, щоб бізнес сюди йшов і вітчизняний комфортно себе почував і закордонний, вони беруть, піднімають податки. Ви добиваєте останнє живе, що є в цій країні. Чи, наприклад, кілька днів тому зареєстрували закон про те, щоб відновити вивезення з України необробленого лісу. У 2015 році команда Радикальної партії, ми ініціювали прийняття цього закону, ми його добилися. За цей час, за 5 років дії закону, відновилась деревообробна галузь. 100 тисяч людей отримало роботу. 1,5 мільярда доларів щороку валютної виручки від продажу продукції з деревини. Сьогодні пропоную знову вивозити ліс з України, забезпечувати нашою сировиною закордонних конкурентів, потім ходять кредити, позичають. А 100 тисяч українців, які сьогодні працюють, де вони завтра будуть працювати? Вони в результаті вашої політики приречені на бомжування по закордонах. Ви рік тому ініціювали програму повернення заробітчан в Україну. Ви прозвітуйте про виконання цієї програми. Скільки заробітчан вернули в Україну? Скільки людей отримало тут роботу і зарплату? Ніхто не вернувся. Тому що так само, як і інвестняні. Кому треба та інвестняння, коли у вас корумпована судова система, коли у вас кожен квартал змінюються податки, і увесь світ знає, я вже не кажу за Україну, в кожному подвір'ї говорять, про те, що в парламент кожен місяць заносять готівкою мільйони доларів, для того, щоб кешом, налічкою платити депутатам у конвертах. За що вам платять у конвертах по 20, по 30, по 50 тисяч доларів? Ви розкажіть людям, чого ви пенсії не платите по 50 тисяч доларів, а собі в конвертах отримуєте. Тому я вважаю, що має бути радикальна зміна економічної політики з нинішньою владою неможлива. Вони не здатні продукувати стратегію розвитку, у них немає програми дій, у них немає бачення, у них немає розвитку, вони живуть одним днем і вони живуть хайпом. У них виключно на столі соціологічні опитування. Що їм вигідно для соціології, те вони і роблять. А треба робити те, що вигідно для країни, те, що вигідно для українців. Який вихід із ситуації? Перше і нагальне питання – це дострокові парламентські вибори, формування нової парламентської більшості, нового уряду народної довіри і новий соціально-економічний курс. Тому що ті подачки, які робить нинішня влада, стоїть представник міністерства, уряду і розказує, українці живуть краще за всі 30 років, найкраще живуть. Ну, я думаю, що кожен може оцінити достовірність цих заяв. Звідки ви це взяли, що українці живуть найкраще? Я розумію, що ви живете найкраще. Нема жодного сумніву.
але розписуватися за всіх українців, думаю, що не варто. Тому має бути радикальна зміна влади для того, щоб запровадити нову економічну політику і запропонувати українцям перспективу. І цією владою немає перспективи розвитку. Це консервація України як сировинної колонії, це консервація бідності, це догаджання всім на світі, замість того, щоб відновлювати економіку власної країни. Їхня політика веде до колапсу. Тому я звертаюсь до всіх опозиційних сил, і до стратегії Володимира Гройсмана, і до Європейської солідарності, і до Батьківщини, до всіх політичних сил. Зараз не до жиру, будь би живу. Треба об'єднуватися, не так, як класик писав, що тільки перед розстрілом об'єднуються демократи. Об'єднуватися для того, щоб зупинити розвал країни. Для того, щоб зупинити цю політику знищення соціальної політики. Політику фактично деградації української нації. Треба об'єднуватися, створювати широкий фронт опозиційний, для того, щоб спільно і на вулиці, і в парламенті, і поза парламентом протидіяти цій політиці, зупинити її і радикально змінити з політики деградації і з політики розвалу на політику розвитку, політику процвітання, щоб Україна була сильна, а не така, як сьогодні, коли її добивають.